Якомога швидше вилучити терористичний вміст зі сторінок в інтернеті, закликали медіакомпанії лідери Франції, Великої Британії та Італії. Про це вони заявили під час зустрічі на полях Генасамблеї ООН. Зокрема, йдеться про сайти, які публікують на своїх сторінках перелік інгредієнтів для вибухівки та способи її виготовлення. Прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей висловилася за те, аби такий контент, що його можуть використати терористи, видалявся автоматично. А французький лідер Еммануель Макрон наголосив, що важливо відкрито показувати тих, хто зазіхає на громадську безпеку.